На тепло для населення в зв'язку з наданням річних пропозицій по вартості газу для населення, а також трирічних контрактів для теплопостачальних організацій з НАК «Нафтогазом», наразі цих підстав немає. Але ми чітко маємо усвідомлювати, що питання тарифу це знаходиться повністю піддані органів місцевого самоврядування, тобто місцевих рад або територіальних громад. І тому в тій частині, що де є зона відповідальності виконавчої влади, хочу сказати, що підстав для збільшення для населення тарифу немає. А далі ми можемо вже дивитися в кінодії органів місцевого самоврядування.